ваш. Я думаю, що ми можемо розпочинати ремонт зараз і не чекати. Я попросила заступника директора подивитися в дитячому, або ще можна трішки почекати, буквально, хоча пожежна сигналізація, яку роблять зараз в дитячому садку, обіцяли, що на протязі там 4-5 днів вони зроблять. Але вже затягнули надовго і десь в кінці цього місяця мають завершити, перейти до школи. Ось. Ну, вона сказала, що нічого там такого страшного, десь вони там зроблять невеличко. Ну, а остальне можна робити. Ну, а тягар місяць, а в будь-якому випадку, це робочі. В кабінетах будуть щось робити? Так, що, що? В кабінетах. В кабінетах? Хто? А, пожежна сигналізація? Ну, значить, повинні по всій школі провести пожежну сигналізацію. Ну, сказали, що там штроби роблять невеличкі, що там нічого такого страшного немає. Давайте ми зробимо так. Я не мала можливості піти подивитися самі в дитячий садок. Я схожу туди з тобі ще пару представників. І ми в новинах на сайті школи напишемо вам, коли ми починаємо робити. Не хочеться, щоб ви просто зайві кошти тратите, а з другої сторони, щоб ми все встигли. Тому що це, що нам кажуть, а воно все не відповідає. Я не хочу згадувати туалети, як нам говорили, що дуже швидко зробиться, затягнулися наскільки довго. План виконання робіт по електриці є? Я вам пояснювала, що ще навіть немає проєкту. Був зроблений проєкт, який на 2,5 мільйони. Таких коштів немає. Зараз цей проєкт на протязі двох неділь мають переробити, зробити інший. Тоді будуть дивитися, яка сума, і тоді будуть говорити, за який час зроблять. Ще, будь ласка, питання. Оплата інновацій. Значить, ми декілька разів давали питання таке, ставили. Значить, поки що ніяких вказівок щодо цього нам сказали не робити батькам. Все залишається по-старому. Якщо буде якась доплата, то наша міська рада зв'яжеться з селищними радами інших сіл, населених пунктів і будуть самі вирішувати це питання. Ще, будь ласка. По поводу первых классов, насчет того, что они все на одном этаже. Значить, хочеться сказати, я чекала цього питання, і вам щоденько даже на виконання концепції НУШ та керуючись наказами, методичними рекомендаціями МОН, зокрема наказу 23.03.18 року номер 283 щодо організації освітнього простору НУШ, доцільність розміщення перших класів, які будуть навчатися у 2018-2019 році за новим державним стандартом початкової школи на одному поверсі, аргументовано наступним. Організація освітнього простору навчального кабінету перших класів потребує створення 8 осередків зон. Я не буду зараз перечисляти, можу, якщо є час, які це зони. Осередок читання і письма, осередок природознавства, мистецький центр, математичний центр, ну і так далі. Оці всі центри, ось 8 їх повинно бути. І тому, значить, серед яких осередок для рухливих навчально-розвивальних ігор планується створити в рекреації, оскільки в класній кімнаті необхідно створити мобільні робочі місця, які легко трансформуються для групової роботи. У нас невеличкі класи, і там розмістити стільки зон ми не можемо. Тому ми бачимо це так, що одні зони в одному класі, інші зони в іншому класі. Ці класи можуть швидко на якийсь урок, там природознавство другого можуть помінятися на цей урок. Спортивні, рекреації і таке інше. Зосереджені на одному поверсі класів з учнями одного віку, психологічних особливостей, фізичних можливостей. Вони всі з однаковими розвитком. Далі. Особливий режим занять, тривалість уроків, перерву. Для них зовсім інший режим занять – 35 хвилин. Далі. Значить, паралель перших класів, на паралель перших класів вже закуплено техніку, про яку говорили, і там є один проєктор. І тому зручно, значить, зайняти сьогодні ти на цьому уроці, на слідуючому уроці в іншому класі рядом кабінети. На першому поверсі у нас створюються умови для інклюзивного навчання. Кімната релаксації, індивідуальних занять, учнів з асистентом вчителя.
І ми вже дивилися, які там класи. Ми дивимося не лише на один рік, ми дивимося на наступні роки, і щоб більш-менш згрупувати. Собі бачили так, що на одному поверсі у нас одна паралель, на другому поверсі друга паралель, на третьому дві паралелі, тому що у нас не вистачає, у нас немає чотири поверхи, щоб чотири. Звичайно, щоб ідеально зробити, ми теж не можемо, тому що у нас є різна кількість класів, різна кількість, ну, в смислі, кімнат. Ось, далі. Оскільки на другому поверсі шести навчальних кабінетів, перший планується 5, то класним керівникам 3А і 3Б було запропоновано перейти на перший поверх кабінет номер 109. Кабінет світлий, просторий, не погіршує умови навчання вище зазначених класів. Адміністрацією школи були проведені перемовини спочатку з батьками 3А класу, які зацікавлено вислухали інформацію про заходи.